Вітаю вас на новому занятті з основ програмування. Як ви зауважили, я вже відкрив онлайн-середовище, яке знаходиться на сайті repl.it. Ось повна адреса ID, де ми можемо використовувати мову Python. Давайте повторимо будову. З лівої сторони розташоване вікно файлів, посередині вікно коду. Зверху кнопочка Run, тобто запуск або Stop. Програма виконується у вікні праворуч. Крім того, можна змінити налаштування. Можна вибрати темну тему, розмір шрифта та інші налаштування. Ми будемо сьогодні працювати у середовищі онлайн-редактора і розглянемо три таких поняття. Перше поняття – це використання математичних функцій для створення програм. Для цього я використаю задачу про повний квадрат, яка знаходиться на сайті EOLIMP під номером 8877. Задано натуральне число. Якщо число n є повним квадратом деякого натурального числа m, то виведіть число m. У протилежному випадку вивести відповідь no. Ось приклади вхідних і вихідних даних. При 25 повинно бути 5. При 27 – no. Тому що 5 до квадрату є 25. Тобто нам потрібно сьогодні використати функцію знаходження кореня квадратного, щоб з 25 отримати 5. Також ми розглянемо з вами створення файлів. Ми будемо брати вхідні і вихідні дані з файлів, а не з консолі. Для вхідних даних здебільшого використовують файл під назвою input або input.txt. Як я вже написав. Для вихідних даних використовують відповідно output.txt. Давайте заповнимо файл вхідних даних відповідними значеннями. Перше значення було 25. Вихідний файл нічого не містить, тому що програма повинна обчислити значення і записати його в цей файл. Отож, для використання математичних функцій нам потрібно підключити відповідний модуль. Для цього введемо команду import math. Математика, тобто використовувати модуль математичних функцій. Як я вже казав, вхідні дані ми будемо брати з файлу. Для цього нам потрібно ввести декілька команд. Типова команда для відкриття файлу – команда open. Файл буде називатись input.txt і буде відкриватись в режимі R, тобто read, читання. Зверніть увагу, коментар або пояснення до коду можна писати, використовуючи значок решітки. Після того, як ми підключили файл, можна считати командою read або readline, тому що команда read читає повністю весь файл.
прочитати лінію, якщо дослівно перекласти, в змінну x. Рядок буде типу string, тому його потрібно перевести в числове дане, щоб можна було виконувати якісь дії. Ось і все. Потрібно після того закрити файл, використовувати команду close. Я завжди поняття файлу приводжу в аналогії з коробкою. Щоб щось взяти з коробки, її потрібно відкрити, взяти і закрити. І в протилежному випадку також. Ми використаємо команду обчислення кореня квадратного. Для обчислення кореня квадратного використовують функцію sqrt з модуля mass. Давайте ми попробуємо вивести це обчислення в термінал. Для цього буде використовувати зміна kv. Так, відні дані у нас 25, відповідно результат повинен бути 5. Для того, щоб не було число записане в вигляді дробового значення, ми використаємо перетворення. Так, як вимагає цього задача. І відповідно не потрібно пояснення. Отож, у нас вийшло обчислити квадрат числа. Але умова задачі вимагає обчислити повний квадрат. Тобто потрібно перевірити для, наприклад, числа 27, чи є повним квадратом число. Відповідь повинна бути no. В даному випадку результат аналогічний, тому що ми використовуємо перетворення в цілий тип. Давайте відключимо, вказавши решітку. Цей рядок коду. Зверніть увагу, це є досить довге дробове число. Для розв'язку цієї задачі нам потрібно використати оператор розгалуження і вказати умову. Якщо квадрат числа, то що ми обчислили, є меншим за справжній квадрат, тобто це дробове число, то виведе відповідь no. Ми поки що виконуємо обчислення, верніше виведення в термінал. No. Зверніть увагу, no пишеться з великої букви. В іншому випадку, else. Повинно нам написати саме значення. Так, no. Правильно. Змінимо вхідні дані. Теж вірно обчислилось. Зверніть увагу на оці 4 рядки коду. Це в нас відбувалося читання з файлу. А як же виконати запис у файл? Запис у файл виконується схожими командами.
Давайте скопіюємо цілий рядок. Відкрити файл тільки вже з назвою output. І відкрити його в режимі запису write. Давайте напишемо повний коментар. Після того, як ми відкрили, ми можемо вже записувати вихідні дані, використавши не команду print, а команду по аналогії write. Тобто при першому значенні файл write no, при іншому значенні файл write kv. Тобто квадрат. Зверніть увагу, що тип даних, який ми записуємо, повинен бути рядковим. Тобто потрібно виконати перетворення str. І по аналогії, як я казав, з коробкою, відкрили, записали і потрібно закрити, close. Перевіримо роботу програми. Результат не виводиться в термінал, а виводиться в файл output. Так, все працює. Якщо вас цікавить, можете перевірити цю програму, надіславши на сайті EOLimp. Але потрібно спочатку зареєструватись. До зустрічі!